Добрий вечір. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії політтехнолог Дмитро Фіщенко. Вітаю вас. Добрий вечір. Та правознавець Микола Сірий. Вітаю вас. Добрий вечір. Нацкорпус прорвався у Золоте. Під час сутички постраждав правоохоронець. В ООН найглибша за останнє десятиліття криза. Ердоган оголосив старт військової операції в Сирії. Сьогодні на блокпосту у місті Кремінна сталася сутичка між поліцією та добровольцями і ветеранами, які намагалися проїхати у Золоте, аби завадити розведенню сил. Співробітники полку поліції особливого призначення «Миротворець» Національної поліції в Київській області, які з 2014 року несуть службу в Луганській області і забезпечують правопорядок, на блокпостах зупинили автомобілі для перевірки документів. В результаті виник словесний конфлікт, який пізніше переріс в бійку. Так і що? Масова група людей. Знаєш, що різниця? Тому що ти бачиш людей, а я бачу тебе, подонка, який стріляє над головою ветерана. Знаєш, що ці люди? Отойдіть. Отойдіть від нас, будь ласка. Тепер ви отойдете. Понятно? Ну, раз ви хочете так себе вести, значить буде так. Що ви роздаєте? Да. Водителей, машину, і починаємо виїжджати. Водителі, машину, починаємо виїжджати. Блядь, витягуйте! Що ти робиш? Подожди. Успокойте нашу вирогу. Чому то він був самий зараз яркий противник? Отходять, а ми там останемося. Ми там будемо. Ви не знаєте нашу територію, за яку заплачена кров'ю, ви розумієте? Під час зіткнення один правоохоронець отримав тілесні ушкодження внаслідок наїзду автомобіля. Ми зв'язалися з речницею Національної поліції в Луганській області Тетяною Погукай, аби з'ясувати деталі інциденту. На законні вимоги правоохоронців надати документи для перевірки, транспортні засоби для перевірки. Викликало встановлення і виникла сутичка, конфліктна ситуація між правоохоронцями і громадянами, які перенищували. Одна із автівок намагалася без перевірки перетнути блокпост. Було співробітниками батальйону поліції «Миротворець», який з 2014 року несе службу на Луганщині. Застосована вогнепальна зброя, зроблені попереджувані постріли в повітря, це трошечки подіяло на громадян. Але внаслідок того, що автівка намагалася прорватися, наїхала на співробітника поліції. Внаслідок того йому було заподіяно тілесні ушкодження. Швидкою терапією він був доставлений до лікарні, але передній діагноз перелом на місці. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України. Затримано все транспортний засіб для того, щоб провести ці першочергові слідчі дії. Водієм працює експерт. І крім того, що під час перевірки транспортних засобів громадян було виявлено та вилучення 6 вогнепальних знаків зброї, зараз перевіряється закон знаходження цієї зброї у цих громадян. І по-друге, пане Микола, перше питання буде до вас. Все ж таки, з вашої точки зору, яким чином така ситуація може вплинути на реалізацію мінських домовленостей? Нам важливо розуміти наступну річ. Дещо затуманена свідомість і взагалі ефір словами про мир. Треба зрозуміти, що шлях до миру не є простим і не буде простим. Він не може бути простим. Тобто треба зрозуміти, що немає простих рішень в досягненні мети миру, коли біля нас такий вкрай жорстокий агресор, як Росія. Тому, коли пропонуються суспільству інструменти, давайте розведемо війська, і це шлях до миру. От якраз атовці, там, Національний корпус, інші там, представники батальйонів добровольчих, вони абсолютно чітко реагують, що це не є шлях до миру.
Тому що... Але постривайте, в мінських домовленостях все чітко по пунктам є з цього приводу. І Україна погодилася на міжнародній арені йти по цим мінським домовленостям. Ми йдемо по мінським домовленостям вже 5 років. І начебто стоїмо на місці по цим мінським домовленостям. Це по-перше. Так в тому-то і біда, що ми не рухаємося у мінських домовленостях. А якщо от Україна почала вже реалізовувати, так ми бачимо таку реакцію. Тут важливо не плутатися. По мінським домовленостям не рухається Росія. Україна рухалася по мінським домовленостям уже 100 разів, а може більше. Але постривайте, якщо ми будемо читати мінські домовленості, там сторона Росія – це не сторона конфлікту зовсім. У нас є сторона конфлікту – ЛДНР і Україна. Все. Тобто там це чітко прописано. Я би просив, аби ви мене не заплутували і ми разом не заплутували глядачів. Агресором у війні, російсько-українській війні, є така країна, яка називається Росія. Ця країна постачає на територію України, зараз на окуповані території, зброю. Представники цієї країни, величезна кількість військових перебувають на території України, зараз окуповані і воюють проти України. Але це не регулярна армія. В тому числі на стороні України воюють і росіяни, і вояки з інших країн. Насправді, між нами немає дискусії. Чому? Тому що ці питання абсолютно чітко визначені в міжнародному праві. В міжнародному праві абсолютно чітко визначається, незалежно від того, Росія себе визнає чи не визнає, визначається сторона агресора і визначається конфлікт міжнародним конфліктом, коли країна, одна із країн, вчиняє агресію через постачання своїх військових, через постачання зброї, через фінансування військових дій, через закриття території від інформаційного простору, через недопущення Червоного Хреста і так далі, і так далі. Але таким чином, виходить, що Україна, в нас виходить, з Росією воює Європа та Америка. Тому що, якщо ми бачимо реальну ситуацію, і фінансово, і технічно, і військову допомогу нам надсилають цих країн, і військові тих країн тренують наших військових і беруть участь у бойових діях. Тобто, якщо ми подивимося на реальну ситуацію, вона буде дзеркальна. І тут питання в тому, що мене дивує одна річ. Так. Я думаю, що ви журналіст, але ви не є фахівцем, я так допускаю, в питаннях ані конституційного права, ані міжнародного права. Натомість я якраз трохи орієнтуюся в цих питаннях. Так от, якщо на офіційних началах країни допомагають одна одній з точки зору військової допомоги, з точки зору продажу зброї, з точки зору обміном інструкторами, з точки зору проведення спільних навчань, то це абсолютно легальна діяльність. Легальна, законна з точки зору міжнародного права. Якщо країна вчиняє перераховані дії, які мною були перераховані, але не визнає цього, якщо вона вчиняє ці дії нелегально, чи ви можете представити зараз перед телекамерою офіційний договір, на основі якого Росія постачає на територію Донбасу боєприпаси, гради, тобто танки. Це країна-агресор. Оце і означає, з точки зору міжнародного права, дії країни-агресора, яка веде війну проти України, залучає в цю війну величезну кількість різноманітних людей різного характеру, починаючи від якихось там козаків лівих, які вона десь знаходить, і в тому числі і громадян України, які мають певного тому зеркальності тут немає. Якщо ми беремо вашу логіку, то Сполучені Штати Америки зараз країна-агресор, яка своїми військовими конкретно знаходиться у Сирії і підтримує сепаратистський рух
курдів, які там зараз, яких там зараз атакує Туреччина. Тобто, якщо брати міжнародну термінологію, з вашої точки зору, виходить, у Сирії є офіційна влада, і таким чином це країна-агресор, тоді Сполучені Штати теж. Аби ви не переносили мої слова до інших регіонів, бо якщо ми з вами будемо зараз говорити про сирійський регіон, то це абсолютно інша ситуація. Але там є офіційна... те, що відбувається на Східному Донбасі, на території України, це одна ситуація. Те, що відбувається на території Сирії сьогодні, це принципово інша ситуація. А в чому різниця? І дуже важливо не порівнювати ці ситуації, дуже важливо. Чому? Дуже важливо не порівнювати. Перша позиція. Чи ми з вами добре пам'ятаємо, я думаю, що добре маємо пам'ятати, що керівник Сирії застосовував зброю проти місцевого цивільного населення. Так чи ні? А український бомбардувальник Су-25 по Луганську не стріляв? Мене взагалі тут дивують ваші запитання. Я просто хочу якщо зрозуміти, ви хочете чому ви не зрозуміти, хочете порівнювати ситуацію там, тому і що тут. Це абсолютно різні ситуації. Українські війська і льотчики, і танкісти, і піхотинці, і всі інші представники Збройних сил так само, я можу вам відкрию певну новину. Так само, як французькі війська, так само, як німецькі війська, так само, як російські війська, мають обов'язок захищати свою територію. Таким же чином, як і сирійські війська, правильно розумію? Ні, ви неправильно розумієте. А все чому? Сирійські не мають права. Я просто з подивом дивлюсь на вашу посмішку. Чому? Ні, тому що на території Сирії, якщо ви хочете зрозуміти, на території Сирії немає станом на сьогодні однієї держави і однієї військової сили. На території Сирії, якщо взяти ту територію Сирії, яка, так би мовити, була офіційною, В результаті внутрішнього конфлікту країна фактично розпалася на декілька частин. На цій території, ну, було би добре, щоб все-таки перед тим, як виходити в ефір, все-таки з азами познайомитися і міжнародного права, і реальної ситуації. Тому я ще раз повторюю, українська ситуація, принаймні я вперше, от в цій студії, я вперше стикнувся з тим, що взагалі ставиться порівняння, якась однаковість між Сирією. Ні, це не заборонено, це йдеться про фаховість, йдеться про те, що це абсолютно різні речі, і їх не потрібно порівнювати. Дякую. Ваша позиція зрозуміла. Шановний пане Дмитре, я думаю, зараз ми повернемося до цієї теми. В нас є телефонний дзвінок на студії, я дам вам слово. Ви в ефірі, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Да, доброго вечора. Мене звати Едуард, я з міста Лева. Так, сформулюйте ваше запитання, ви в ефірі. Дивіться, в мене до пана Микола запитання. Пане Микола, ви пам'ятаєте, ми коли виходили з СССР, коли був розпад, у нас в Конституції що було написано? Ми держава яка? З яким суверенітетом? З яким впливом? В яку сторону рухаємося? Чи ми обрали? Який ми обрали курс? Там нічого не написано було в радянській. Сформулюйте, будь ласка, чітко своє питання. Я вас питаю, шановний. Ми коли підписали першу нашу Конституцію України, правильно? У нас були які направлення? Ми були державою незалежною, без всяких союзів, без нікуди ми не входили. Будемо незалежною самостійною державою. І зараз знову почали шукати з якимось об'єднанням. Чому ми, наш нейтралітет, чи там ота як Швейцарія, яка вона країна?
Дякую, вибачаю ще раз перед Дмитром. Дуже коротко. Так, ну, перш за все, Радянський Союз розпався абсолютно природним шляхом, і в розпаді Радянського Союзу взяли участь всі народи, всі без виключення народи. Може, якийсь народ, я не пригадаю, я принаймні не пригадую, щоб якийсь народ, який входив до складу Радянського Союзу, встояв проти цього процесу і заявляв, що «а ми хочемо залишитись в Радянському Союзі». Це стосується Росії, яка оголосила і прийняла декларацію про державний суверенітет. Це стосується країн Балтії, країн Кавказу, Середньої Азії, і це стосується України, Білорусі. Тому то цей процес абсолютно законний, з точки зору міжнародного права він визнаний, і тут немає проблеми з точки зору розпаду Радянського Союзу. Є проблема з точки зору правдивого і правильного, справедливого розподілу майна Радянського Союзу. Тут проблема є, і про це варто говорити. Тобто Україна проголосила себе незалежною державою, починаючи з 90-го року, а потім закріпила офіційно, конституційно в 91-му році цю позицію. І Україна визнається всім світом як незалежна держава. І ну, це тема абсолютно чітка і визначена. І станом на сьогодні перед Україною, перед нами всіма стоїть завдання зберегти свій суверенітет, свою цілісність, і на це мають працювати всі. На це мають працювати Збройні Сили, силовий сегмент, фахівці, відповідальні громадяни і відповідальні журналісти. Всі Дякую. Мають працювати. Дякую, пане Микола. Пане Дмитро, все ж таки, прокоментуйте, будь ласка, і дайте відповідь на питання, яким чином все ж таки Україну будуть сприймати на міжнародній арені, коли Зеленський каже, що ми зробимо, ми будемо працювати в рамках мінських домовленостей, а ми бачимо ситуацію, коли реально у президента немає змоги проконтролювати виконання мінських домовленостей, тому що ветерани проявили ініціативу і зайшли туди, звідки повинна відійти українська армія. Ви знаєте, нормально будуть сприймати нас на міжнародній арені. Питання просто Зеленський і його стратегії не досить досвідчені. Не треба було починати цей процес золотого. Чому? А звідки? Ну, всі інші території можна розвивати. Золоте – це та точка, шлях контрабанди, непідконтрольна територія. А тут почали розводити війська, хлопці, не робиться так. І розумієте, із-за цього в інших місцях нема ж такого. Всі йдуть на золоте. На золотому золота жила, а тут їх розвели, як же ж тягати контрабас туди-сюди. Ну що ви кажете? Війна, це крім всього, це і економічні відносини, і підпільні економічні відносини. Розумієте, ви апелюєте до Мінських угод. Що таке Мінські угоди? Порошенко з переляку підписав капітуляцію України. Потім він з переляку не виконував. Тепер виникла нова стратегічна ситуація. Коло Путіна угрупування віце-прем'єра Козака відтіснило угрупування Суркова і почались розборки, хто втягнув Росію в Донбас. Російська сторона отримала пенділя на тему того, що треба в Україні втюхати Донбас і ще доплатити. Тепер йде розмови на цю тему, як це робити. Зеленський намагається використати ситуацію. Наскільки я знаю, вже ніяких вимог про те, що в Конституції якийсь особий статус, то, чого Порошенко попідписував. І навіть всі інші речі не йде. Всі хочуть якось вирішити конфлікт. Росія розуміє, навіщо вони влізли в Крим. Це для них звитяга, радість, клас, Крим наш, вперед. І то вже починається трохи. Ситуація ця не використається проти Зеленського, тому що ми бачимо протести, знаєте, там, ні капітуляції, таке інше. По-перше, Зеленський, може він завтра додумається показати народу Мінські угоди і скаже, дивіться, ось та хрень, яку підписав Порошенко, читайте там по пунктам. Він понапідписував там багато чого. І тут я взагалі весь час пропоную, є у нас Мінські угоди, а давайте їх дамо в Конституційному суду, нехай він скаже, відповідають вони Конституції України, хоч якось чи ні. Ні. Ось і сів Порошенко. Але все ж таки виконувати їх доведеться? Ні, тому, не доведеться, в більшості не доведеться. Німеччина, для Франція, чого? Правильно, вони для чого? Цей процес. Та вони цей процес, вони на словах контролюють. Їм треба, щоб
хоч якось цю ситуацію замирити. Росія зараз хоче теж втюхати Донбас. У них дуже багато проблем. Не від Криму, від Донбасу. Багато їх громадян, які проходять фронт, після цього повертаються в Росію і починають, вибачаюсь, крошити булку на Путіна. Почитайте, що там, подивіться в Ютубі, що там всякі Гіркіни, Шміркіни, всі інші несуть. Вони вже хочуть у себе владу валити. Вони тут надихалися повітря трохи іншого. Розумієте? Тому в цій ситуації, якщо вдасться Зеленському зробити за там певний короткий період часу, що повернуть просто так, добре. Якщо не вдасться, буде ситуація так звана заморозки конфлікту, а точніше, скоріш за все, почне тиснути міжнародна спільнота і та ж Росія буде згодна на те, щоб Україна провела швидку силову операцію. Тобто ви вважаєте, що Росія і представники непідконтрольних територій, вони все ж таки підуть на поступки? І Росія чином... піде на поступки. Без Росії представники непідконтрольних територій ніхто. У них через два тижні закінчаться снаряди, набої і все інше. Якщо Росія не захоче, вони не зможуть нічого зробити. І приймаємо телефонний дзвінок від нашого телеглядача. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора, ви в ефірі. Скажіть, як вам, ведучий, ви сказали, що в Україні не присутствує регулярна армія російська, а добровольчська армія – це російська? Якщо добровольчська армія, міняє ли це діло? І якщо вона частично сформована з місцевого населення, але це російська армія? Можна так сказати? Ну, моя офіційна і публічна позиція, я думаю, що є на моєму ютуб-каналі. А от щодо все ж таки коментарів наших гостей з цього приводу, я думаю, що вони будуть згодні відповісти. Як ви вважаєте? Ну, яка різниця? Ось є? Дивіться, регулярна армія заходила під час Іловайська і в Дебальцево. В Іловайську заходило 10 батальйонних підрозділів, це до 10 тисяч. Потім їх регулярна армія виходить. Але виникає така ситуація. Це вони керують на керуючих посадах там вище роти, все росіяни. У них стратегічне планування росіяни, тактичне планування росіяни, так. І вони зробили з місцевих, використовуючи низький фінансовий рівень, ці два корпуси, у них виходить, це близько 45 тисяч армія, тобто вони майже така, як сухопутна армія Білорусі. Вони тобто там 90-95% з ваших слів, якщо я правильно вас розумію, це громадяни України. Звичайно. Які зараз можуть, якщо ще затягнути цей мінський процес, вони всі отримують, по суті, російські паспорта, в них буде подвійне громадянство. Не подвійне громадянство. Чому Росія роздає паспорта? Давайте реально дивитися на ситуацію. Вони роздають паспорта для того, щоб ті, хто воювали, умовно кажучи, за руський мір, вони, в принципі, згодні їх забрати на свою територію. Є Сирія, є багато гарячих точок, російська політика зовнішня допускає дуже багато моментів їх утилізації, розумієте? У них велика проблема демографічна. Два тижні назад, почитайте, будь ласка, в російських засобах масової інформації, коли муфтій заявив, скільки мусульман живе в Москві. Від 3 до 4 мільйонів. Я розумію, що мусульмані, вони дуже мирні, це хороша релігія, насправді, серйозно кажу. Але якщо тільки 10% із них під впливом радикальних течій, вибачаються більше, ніж вся російська сухопутна армія. Там великі проблеми в іншому напрямку. З Європою поговоріть. Коли там говориш з серйозними людьми, ну не публічно, коли кажуть, ви знаєте, ну, я не говорю, нам розтрусити Росію, щоб вона посипалась, не так важко. Але знаєте що? Оце все ми з трудом стримуємо біженців, які йдуть через Середземне море. Вони всі з Росії і середньоазії всі підуть через вас. Ви їх не втримаєте. Ми не можемо демонтувати Росію до тих пір, поки ви слабкі. Ну, коли це такі цинічні розмови. Дякуємо за вашу точку зору. Пане Микола, як ви прокоментуєте все ж таки складову, таку як амністія для сторони, яка зараз воює з ВСУ? Треба розуміти, що в питаннях амністії існують обмеження для будь-якої країни, в тому числі для України, для будь-якої країни. І ці обмеження прямо визначені в міжнародному кримінальному праві.
Йдеться про те, що якщо особа під час міжнародного конфлікту військового вчиняла військові злочини, які порушують вимоги міжнародного кримінального права, то на цих осіб не поширюється строк давності. І відносно цих осіб за міжнародною практикою не допускається амністія. Тому ті особи, які вбивали українців, вбивали українських військових, українських цивільних, вони не підлягають амністії, вони підлягають кримінальному покаранню. Ті особи, які катували, так само не підлягають амністії, так само підлягають покаранню. Що стосується інших осіб, які працювали в системі органів, так званих органів влади ЛНР-ДНР. От відносно цих осіб, які просто працювали, виконували різноманітні функції там, на рівні районних якихось адміністрацій і так далі. 45-50 тисяч, які військові. Значить, йдеться відносно цих тисяч теж треба мати на увазі наступне, що Росія декларує ці цифри, але реально там під зброєю менше, тому що некомплект в цих військових корпусах, як, до речі, некомплект і в українських збройних силах. Тому там, безперечно, менше під зброєю. І йдеться про те, що сам факт носіння зброї – це вже злочин, але це не є тяжким злочином. Таких осіб можна амністувати за міжнародною практикою, такі особи амністуються. І ще раз повторюю, не амністуються ті особи, які безпосередньо вчиняли вбивство, безпосередньо вчиняли катування. Тому інструмент амністії, він застосовується, він може застосовуватися, в тому числі Україною може застосовуватися під час деокупації цієї території, але цей інструмент не є абсолютним, тобто цей інструмент теж буде передбачати диференціацію. І дуже важливо правильно проводити цю диференціацію. Чому? Тому що ставлення з усіх боків дуже загострено до цього питання. І якщо, застосовуючи цей інструмент, дуже сильно підеш вправо, отримуєш негатив зліва. Якщо ліберально поставишся і будеш застосовувати цей інструмент в ліберальному ключі, то ти отримаєш з іншого боку дуже велике несприйняття. Тому для будь-якої країни, і так само для України, це питання правильності застосування з точки зору загальносоціальної ситуації, з точки зору того процесу, яким буде відбуватися деокупація. Тому що деокупація може відбуватись в різний спосіб. Якщо спосіб деокупації буде більш жорстким, то це один варіант застосування амністії. Якщо він буде м'яким, наприклад, Росія одумалась завтра і вирішила добровільно вивести свої війська, свою техніку, свої боєприпаси вивести з території окупованого Донбаса і вибачитись вирішила. Безперечно, з огляду на такий варіант, і Україна буде застосовувати не надмірно жорстко, принаймні, скажімо, я думаю, що фахівці будуть радити не надмірно жорстко застосовувати інструменти, які супроводжують деокупацію. Тому тут питання складне. В принципі, перше, що з моєї точки зору, я ж більше технолог політичний. Для того, щоб це працювало, такий інструмент, треба бути певна чіткість і відкритість. Україна має задекларувати, до кого є претензії, до кого нема претензій. Це і хто буде вирішувати? Ну, все одно, коли вже людина знає, що вона там, ну, дивіться, велика кількість людей, які працюють там на російський манер, там вже велика бюджетна бюрократична система, вони всі бояться, що до них будуть претензії.
треба сказати, що ви знаєте, оцей той в нас до вас нема претензій, до вас нема претензій, а до вас є. Тому, будь ласка, беріть в Росію, умовно кажучи, навіть якщо ми не застосуємо, Україна не застосує повної амністії для всіх, що неможливо з внутрішніх причин, я можу потім довго пояснювати. Треба дати можливість їм піти. Умовно кажучи, так. Не мов би амністія, яка починається за кордонами України. Ми ж все одно розуміємо, що все ми зараз говоримо про майбутнє, яке можливе. Але якщо ми от розберемося, то дуже важливо розібратися, хто судді, хто буде вирішувати умовно, ця людина в чомусь винна і її можна амністувати, чи ні, чи не можна. Ви знаєте, для мене первинне, для того, щоб це ж не так вирішується, коли всіх впіймали, загнали в концентраційний табор, а потім вирішили, ти виходиш, тебе розстріляли. Ні, це треба. Чому я кажу, дуже важко. Дуже просто складати списки, кого з акторів там пускати чи не пускати. Давайте складемо список, до кого є претензії, до кого нема. Це найважче, для цього вже потрібно думати. Найважче так. Буде з тими, у нас дуже багато людей, які були під присягою і порушили. Умовно кажучи, там є силовики, які перейшли на сторону. Світова практика показує, що таких, як правило, знищують, умовно кажучи. Ось скажіть, щоб якщо було як в Криму, умовно кажучи, в Ізраїлі, що там навіть адмірали є, які прийняли російську присягу. Їх вже не було в живих би. Це світова практика. Я не чув, щоб українські спецслужби хоч одного офіцера за порушення присяги зачистили. Але ловлять когось незрозуміло кого і висувають претензії незрозуміло кому. Тобто, умовно кажучи, журналістів, блогерів, так. Умовно кажучи, всім, хто згоден жити по законам України в Україні, треба надати таку можливість. Ось з точки зору найбільш універсальний підхід, розумієте? Бо, ну, якщо вже так склалося, бо я дуже підозрюю, що в зв'язку зі змінами політичного курсу в Росії більше всього постраждають. Ну, якщо ті він люди, зміниться. Та він змінився, все вже змінилось. То як був Путін, так і залишився. Ні, Путін, ну, так питання не Путіна, питання, хто коло Путіна. Я кажу, нема цього, от Козак вибув Суркова. І за цього подивіться, не знаю, ви займаєтесь моніторингом, контекстним аналізом, наприклад, російської преси. Там заборонили зараз згадувати прізвище Медведчука. Ви що? Їх же не пустили, вони ж розраховували, що обмін буде за їх присутності, що Путін же ж не мов би такий класний, Вадим Зінович бігав за шматком сала Поліфортова. І де вони тепер? Тепер вони змушені дрейфувати в лівопацифійську партію. Це зміни в Росії. В Росії винайшли, що таке Путін? Це породження чекістів, які вийшли за бабками. А тепер в нього пішла пред'ява. Ми вийшли за бабками, а нарвалися дякую, на санкції. Дякую, вимушено вас перебити трошечки. В нас дуже довго чекає наш телеглядач на лінії. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Я вже чекаю довго. Звати Василь Петрович. Хочу задати запитання, не знаю, як звати вашого гостя, по праву руку від ведучого. Так, так. Питання таке. Ну, епілог. Кожна думаюча людина розуміє, що війни між Росією і Україною як такої немає, а у нас громадянський конфлікт. Ну, добре. Питання ви в прямому ефірі, так, чітко сформулюєте питання, так, дуже мало часу. Так, питання, чи буде стосуватися амністія бійців з одної сторони і з другої? Чи тільки тих, що Луганські, Донецькі? Це перше питання. Друге питання. Як ви думаєте, якби була війна з Росією, чому тільки загибли цивільне населення із сторони Донецька і Луганська, а із сторони, скажімо так, української території загиблих цивільних немає? І третє питання. Дякую, дякую. Микола, як ви прокоментуєте, пане Микола, як ви прокоментуєте це? Україна, ані її громадяни, ані її збройні сили не прийшли на територію будь-якої країни. Ми не перебуваємо з агресією на території будь-якої країни.
на нашу територію прийшла Росія з агресією, і ця агресія має гібридний характер. Росія не визнає свою участь, але весь світ визнає участь Росії в цьому міжнародному конфлікті, в цьому агресії. Ніякого конфлікту внутрішньоукраїнського немає, і як тільки російські війська забираються разом зі своєю технікою, разом зі своїми боєприпасами, своїми погрозами щоденними з території України, конфлікт через 2-3 тижні буде закінчено, і на території Донбасу наступить мир. Да, він не буде простим, да, дуже багато речей треба буде зробити, да, багато узгоджень треба буде виконати, але мир наступить, як тільки Росія як агресор вийде з нашої території. Конфлікту внутрішнього немає, тому що немає причини для цього конфлікту. Тобто, якщо б була якась причина, яку можна було назвати, тобто, скажімо. 95%, які воюють з тієї сторони проти ВСУ, це громадяни України, і з вашої точки зору у нас немає громадянського конфлікту? Дуже проста річ. Ну, по-перше, 95% – це цифра, яку ви не можете підтвердити. А кількість ви не можете ви не можете підтвердити цю цифру. Це по-перше. По-друге, для того, щоб був конфлікт, має бути причина цього конфлікту. Спробуйте назвати причину конфлікту. Тобто Україна або центральна влада України не допускала громадян Східного Донбасу до виборів. Не допускала громадян Східного Донбасу до ресурсів країни, не допускала громадян Східного Донбасу до реалізації політичних, соціальних, економічних прав. Тут може легко відповісти, що в нас все ж таки політика дуже відрізняється після так званого Євромайдану. Тому що ми ж всі розуміємо, що у нас... Насправді так званим Євромайдан не був. Євромайдан був інструментом захисту прав, свобод громадян, в тому числі, до речі, і ваших особисто прав, вашого права на свободу слова, вашого права жити в мирному Києві. От саме Шановний пане Микола, я можу про це говорити, тому що після цього так званого Євромайдану мене як журналіста запроторили на 2 роки і 3 місяці до тюрми. Ну, відповідно, якщо ви хочете про це проговорити, ви представте документи, і тоді ми про це з вами поговоримо. Те, що відбувалося в Києві і в усій країні, є нічим іншим, як захистом Конституції і захистом прав, свободи, взагалі захистом свободи. Тому що до виборів, щоб Янукович собі пішов нормально без, по суті, втрати Криму і війни на Донбасі. Це була погана ідея, і треба було все ж таки 9 місяців. Якщо б Янукович хоч трошки був розумною, відповідальною особою, то як тільки почались жертви в Києві, на Майдані, навколо Майдану, він би як відповідальна особа прийняв би рішення. Як відповідальна особа. Тобто, якщо він розуміє, що ситуація політично зайшла в високий рівень гостроти, тоді відповідальний політик каже: добре, перезавантажуємось, всі йдемо на вибори, якщо є політична криза. Безвідповідальні політики в тих умовах, коли наступає політична криза, не виключаючи мозги, йдуть до кінця. Йдуть до кінця, гинуть люди, в тому числі і в мундирах Беркуту гинули хлопці.
цивільні гинули хлопці, дівчата. От відповідальний політик, відповідальний політик має зупинити процес і піти на вибори. На жаль, він цього не зробив. На жаль, він слухав радників, московських радників, і це призвело до таких катастрофічних наслідків. А може він слухав тому все ж таки я би вам, я би вам дуже радив, при тому, що якимось чином через вашу особисту долю пройшли певні обставини, все-таки уважно подивитися на ті події, які були, і цінувати. Бо фактично жити в країні, в якій народ здатен виходити протестно проти неконституційних рішень влади, це дуже велике щастя. Дуже велике щастя жити в країні, в якій є народ, готовий на законний протест. Дуже погано, Майдан, щоб підписали дуже погано жити в країні, в якій люди не готові до такого протесту. Дуже погано. Якраз ті країни, які не здатні до протесту, вони не розвиваються. Франція, мабуть. Будь-яка європейська країна успішна, стабільна, це країна, яка здатна на високий рівень протесту. Країни, які зараз в занепаді, які мають дуже серйозні соціально-економічні проблеми, це якраз країни, в яких поки що немає от тієї народної маси, свідомої, готової на протест. Дякую. Тому... І у нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте, это звонят из Киева. И у меня просьба к ведущему. Мне нравится ваша программа Prime вечерняя. Но, пожалуйста, не приглашайте тех фахивцев, которые при нынешней ситуации сказали бы, что один, что другой, что-то нормально, что надо делать, а не навязывать. Людям образ врага. Давайте будемо коректними, ви в прямому ефірі. Сформулюйте чітко своє запитання. Тому що погибають наші, нічого не говорять. Нічого. Зрозуміло. І всяку таке... Зрозуміло ваше запитання. Пане Дмитро, так. Все ж таки, а що зробити, щоб не гинули українці? Я так розумію, насправді розумієте, що, по-перше, зараз спробувати використати ситуацію, може вдасться повернути Донбас, але вибачайте, я як технолог теж, ну, що в мене клієнт, я б, наприклад, казав, я не дуже розумію, я думаю, що мало хто розуміє в Україні, що з ним потім робити. Бо якщо ви кажете, що там пройде швидке замирення, і вони от так ось, воно всі так, буде якийсь період, всі будуть ходити жовто-блакитними прапорцями, як в 2004 році всі краватки помаранчеві одягнули в районних адміністраціях в Луганську. Цікаво було дивитись. Але тут дуже велике питання в дрібницях, які треба розшивати. Або треба продумати стратегію розшивати. Наприклад, ось я вам кажу. Чи лишиться в Донецьку площа Захарченка після того, як деокупація пройде? Чи лишиться вулиця Мотороли? Чи зможуть вони, ті, хто воювали, і не, навіть не скоїли яких злочинів, вони амністовані, носити колорадки чи носити свої орли? Ви маєте на увазі георгіївські стрічки? Угу. Ваша позиція зрозуміла. І це питання, які можуть вплинути набагато сильніше, ніж навіть великі стратегічні, на ту ситуацію замирення. Я думаю, що це теж дуже спірне питання. На ці питання нема відповіді ні у вас, ні у мене, ні в кого в державі, повірте. Я теж вважаю, що це дуже велика рана на тілі України. І я думаю, що так просто з тієї сторони люди теж не підуть на примирення. І робота, я думаю, що і нас, журналістів, і політиків, вона полягає в тому, все ж таки, що ми якось пришвидшили цей процес. Ви знаєте, процеси вагітність 9 місяців, не треба пришвидшувати. Тут одне, або треба так видихнути і зробити так, що знаєте, що давайте замирилися і все, максимум амністії, максимум зробити так, щоб люди могли їхати в Росію, хто хоче, хто любить російський мир, хто любить пролетаріат, нехай їде. А якщо він нікуди їхати не хоче? От це теж є питання. Знаєте що, я досліджував мрії з того боку і з цього боку тих, хто воюють. Я цікавлюся дуже сильно, глибоко говорю.
Крім цього, все ж таки, ці люди нікуди не подінуться. Якщо вони вважають, що вони українці, вони тут будуть жити. Хтось поїде в Росію. Хтось поїде в Сполучені Штати, хтось поїде в Германію, хтось поїде там кудись, але все ж таки. То тоді тільки другий вихід – заморожування конфлікту. Ви розумієте, питання досить… Тобто введення миротворців і все? Ну, щоб не стріляли просто і все. Чому, ви розумієте, в чому виникає ситуація? Я ж знаю, досліджував важну соціологію. В принципі, в чому проблема? І це більше не Західна Україна насправді. Це Південь і Схід, оці прифронтові, умовно, території. Там більшість населення хотіли б, щоб території повернулись, а люди кудись поділись. Вони не знають куди. Але вони хочуть, щоб кудись поділися. Бо для них там 52%, які на питання, що це для вас конфлікт на Донбасі і в Криму, відповідають, це зрада братнього народу. Це насправді конфлікт російськомовних і російськомовних. Ви бачили, коли почалася заворуха, от документальні кадри, добробати і бійці, вони всі на російську мову переходять. Це не питання українського націоналізму, як питаються зрозуміти. Це питання з того боку, це пролетаріат, який хоче, там мрія така основна. Щоб був завод великий, я туди ходив два рази на місяць, отримував зарплату і аванс з цього боку, що коли закінчиться війна, щоб в мене були гроші, я відкрию майстерню, я відкрию магазин, або в кінці кінців я відкрию бордель. Це стик з пролетарського мислення, дрібнобуржуазним мисленням. Це теж дуже важка проблема, якщо говорити реально про ці речі, розумієте? А ще воно накладається на інше. Там більшість проросійсько налаштоване населення. А в Україні, при всіх варіантах, Україна зробила геополітичний вибір. Ви знаєте, на питання, ось вони всі розповідають мир, багатовекторність, родичі. А коли задаєш питання, на чому боці ви в геополітичному конфлікті між Росією і Америкою? Що не можна сказати, я не визначився. І такі дивні цифри. Ну, я думаю, 73 Америка, 26 Росія. Я думаю, що вибори це добре показали. Тому якщо влаштовували українців, вибори інше показали. Вибори, чому Зеленський? Ось дивіться. Я тут думаю, що не все так однозначно. Дивіться, чого. Ну, я ж вам і про Зеленського вже бачу. Що таке Зеленський? Це референдум на тему, яку Південь, і ось особливо Південь, Дніпро, там все, вони почули таке новий російськомовний український патріотизм. З'явився, дуже сильно з'явився. І тому це був вибори президента, референдум на тему, яку націю ми будуємо. Політично голосували за Зеленського, етнічно голосували за Порошенка, всього-навсього. Тобто за Зеленського проголосували, бо він, в принципі, саме і є показником такої побудови, надії на побудову політичної нації. Українець єврейського походження. А Порошенко, який розмахував прапором і хотів бути бувшим націоналістом, ніж Бандера, в нього він прогорів. Тому гасло, яке найпопулярне в усіх верствах, я ж на фокус-групах питав, і на Заході теж. Не обов'язково любити Бандеру, обов'язково любити Україну. Дякую за вашу точку зору. А от, пане Микола, з вашої точки зору, яким чином все ж таки зробити так, щоб в Україні не гинули українці у цьому конфлікті? Українці... Ну, пришвидшити, як цей процес максимально? Так. Українці спокон віку жили на Донбасі. Українські поселення і українська територія, український етнос поширювався і на територію сьогоднішньої Воронежської області, аж до Курської області, Таганрог, Ростов-на-Дону, Кубань. Це все українські поселення. Це абсолютно беззаперечні факти. І зводити ситуацію до того, що, скажімо, твердити, що Донбас – це Росія, це досить суперечлива така теза, яка намагається перекреслити історію нашого життя. Так сталося, тут що… Питання не в тому, да, хто твердить, там, чи це, да, Росія, чи це йдеться, там, йдеться Арменія, про те, Вірменія. Йдеться про те, що Юзівка, бувша назва Донецька, це виключно українська територія, на якій жили українці, розмовляли українською мовою, і в них не виникало питання, до кого вони відносяться, вони себе сприймали українцями. На жаль, період Радянського Союзу, він ознаменований, так в лапках скажемо, такими жахливими речами, як голодомори, як переселення народів,
як масові розстріли, масові переселення. Але все ж таки населення зростало в радянський період. І це призвело до того, що в сучасний Донецьк було переселено, велика кількість росіян, етнічних росіян було переселено в українські міста, в тому числі Донецьк і інші міста. І цей фактор діє, цей фактор спрацьовує. Ви вже в розмові абсолютно правильно підкреслили, що сучасний світ, і в тому числі Україна, сповідує право на вільне переміщення. Тобто сьогодні кожен громадянин має право жити в тій країні, де йому комфортніше, жити в тій країні, де оточуючий світ для нього є більш природнім, більш комфортним, в якому він найбільше може розвиватися. Але попри те, що діє право вільного переміщення, також діє інше правило, надзвичайно важливе. Якщо ти живеш в будь-якій країні, чи ти приїхав в Німеччину, чи ти приїхав у Францію, чи приїхав в Чехію, чи в Сполучені Штати, чи в Україну, чи в Росію, ти маєш дотримуватися законів тієї країни, в якій ти живеш. Дякую. Бо якщо ти починаєш пропонувати свої закони, то ти вступаєш в конфлікт. На жаль, наш ефір вичерпано. Нашим гостям дуже дякую за змістовну розмову. Це була програма «Прайм-аналітики», і з вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!